Історичний день у розвитку пожежної справи на Черкащині. Тут вперше під час ліквідації пожежі рятувальники застосували спеціальну тепловізійну камеру. Пристрій дозволяє на безпечній для надзвичайників відстані серед вогню та диму, або ж у приміщеннях зі складним плануванням легко знаходити людей та, власне, осередок загорання. Такі тепловізори використовують у всіх країнах ЄС та США. За їх допомогою можна до 10 хвилин скоротити час роботи рятувальників у задимленому приміщенні, а також обрати безпечний маршрут пересування.